Ми також внесли законопроект про люстрацію номер 4570. Він не був підтриманий в парламенті. І зараз ми маємо узгоджений законопроект про очищення влади. І відповідно цей законопроект про очищення влади базується на нашому законопроекті 4570. Десь приблизно 70% це є з нашого законопроекту. І однозначно, що всі ті негідники, всі ті корупціонери, злочинці, які служили режиму Януковича, які узурпували владу, які знищили українську економіку, українську армію, вони всі повинні піти під люстрацію. І не тільки під люстрацію, а всі повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності.